Учасники автопробігу прибули на театральний майдан у Тернополі. Це представники громадської організації «Волю захисникам Маріуполя», родичі та друзі військовослужбовців, які потрапили до російського полону. Учасники заходу, які приїхали з Одещини, Миколаївщини, Київщини та Сумщини, тримають світлини захисників Маріуполя, плакати із закликами повернути з полону рідних та близьких. Серед тих, хто долучився до акції, мати військовослужбовця з Кременеччини Альона Юзюк. Жінка розповідає, її син з перших днів війни захищав Україну на Сході. Під час захисту Маріуполя разом з бойовими побратимами потрапив у російський полон. Одне тільки я побачила по своїй дитині великі очі страху. Зв'язку немає. Де дитина? Стараюся їздити на акції, поширюю по всіх соцмережах за наших захисників Маріуполя, за яких всі мовчать. І таке враження, що зараз дуже велика байдужість до того, коли їх потрібно було, да, вони захищали. Вдома на батька чекає 6-річний син Матвій. Повинник мого тата польоне. Олена Нікуліна переїхала на Тернопільщину з Маріуполя. Вона – дружина військовослужбовця, який перебуває у російському полоні. На акцію жінка прийшла з однорічним сином. Навіть він не бачив, що сина, який народився вже в Тернополі, і ну, нічого не знає фактично про перебіг вагітності, взагалі, як, де ми, і як склалось життя вагітної дружини і дитини. Спілкувалися ми востаннє в травні 22-го року, ще до виходу з заводу «Азовсталь». Андрій Горян з Сумщини чекає повернення з полону рідного брата. Брат пішов на строкову службу, а його частина знаходилась в Маріуполі. Він, я не знаю, не дочекався дембеля, який повинен був статися в травні, і почалася 24-го повномасштабна, і він, як всі, став на захист України. Тернопіль – четверте місто на шляху від Києва до Львова, де відбувається акція на підтримку українських військовополонених, розповідає співорганізаторка заходу Анна Пажера. Немає ніяких обмінів останнім часом, немає третьої країни, яка би змогла зайнятися нашими хлопцями. Тобто, ну, ми не бачимо ніяких дій. Хочемо, щоб і суспільство наше, щоб люди знали про те, що є така проблема, тому що, на жаль, люди почали забувати. І ось ми виходимо, аби нагадати, що це не тільки наша біда, це біда усього українського народу. Любов Мороз – мати 26-річного військовополоненого нацгвардійця. До Тернополя жінка приїхала з Миколаївщини. Чекає сина з полону майже півтора року. До 16 травня я не мала жодної звістки, чи навіть мій син взагалі живий. 16 травня я ввечері отримувала перше смс «Мам, я живий». Це були найдорожчі, мабуть, слова за свій вік. А 17 травня я знайшла фотографії в соцмережах, коли мого сина вивозили з Азовсталі. Далі я знайшла його фото в Оленівці, і далі я не знала, де мій син і чи він взагалі був живий після того теракту. Ми не зламаємося і ми будемо далі кричати на весь світ про наших дітей. Учасники автопробігу подолали 5000 кілометрів. З Тернополя вирушають до Львова, а далі повернуться до Києва тим же маршрутом. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.